Мілянський подіум високої моди перетворився на політичну арену, де вирішувалася не лише доля війни на сході України. Тут відбулись геополітичні протистояння демократії з відвертим порушенням міжнародних норм і прав людини. Отже, доленосні перемовини Порошенко-Путін відбулися з важливих меседжів. Сторони домовилися про моніторинг режиму припинення вогню, проведення виборів на Донбасі за українськими законами і контроль за кордоном. Путін, за словами голови Ради Європи Германа Ван Ромпея, дав чітко зрозуміти, що він не зацікавлений у замороженому конфлікті в Україні і що Донбас – невід'ємна частина України. І це можна теж вважати одним із важливих послань Мілана. В Італії, за словами президента України, досягли нових параметрів газового контракту з Росією, але подробиць поки немає. І ось буквально за останню інформацію в Мілані щойно розпочалася двостороння зустріч президента Порошенка з лідером Росії Володимиром Путіним. Але подробиць теж поки що ми не маємо. Отже, дивіться спеціальний репортаж із Мілана нашого кореспондента Ольги Чайко. Два етапи переговорів позаду та прориву поки немає. Хоч обидва президенти заявляють, що нібито задоволені результатом, то, вочевидь, кожен вкладає у ці слова свій смисл. З самого ранку преси та карабінери на поготові у центрі Мілану найвпливовіші люди Європи. Першим прибуває єврокомісар з питань безпеки та розширення Федеріка Могеріні. Скоро за нею Ангела Меркель. Невдовзі Петро Порошенко і насамкінець російська броньована автівка Володимира Путіна з потужною охороною. Сніданок за участі усього керівництва ЄС, Італії, Британії, Німеччини, Франції, України та Росії напружений. Політики після жартують не до їжі, оскільки країни по-різному розуміють, що означає перемир'я. Поки що у нас дуже різні погляди на розвиток конфлікту на Донбасі. Я бачу готовність усіх сторін запроваджувати мирну угоду, підписану у Мінську. Але коли справа доходить до реалізації домовленостей, є дуже багато відмінностей. Звісно, добре, що ми про це продовжуємо говорити, але на ділі прориву немає. Хтось проявляв непонімання, хтось понімання. Діло не в позиції російської сторони, діло в тому, як реалізується мирний план урегулювання, який був подписан в Минске, потому что все-таки речь идет о внутриукраинском конфликте. Вот это самое главное. Для преси усі вирішальні зустрічі закриті. Вимоги Європи та України, аби Росія виконала 12 пунктів Мінського мирного плану. Зараз перед нами стоять три головні питання, які необхідно вирішити, аби усі пункти мінських домовленостей були виконані, аби Україна змогла контролювати свій кордон на сході, і щоб у всіх українських регіонах з повагою поставилися до парламентських виборів. А Путіну ми неодноразово наголосили, він повинен поважати суверенітет України і не підштовхувати світ до холодної війни. Наступна спроба порозумітись вже у нормандському форматі. Порошенко, Путін, Меркель, Олан починається о перші дня і триває півтори години, за які зали час від часу вибігає голова «Газпрому» Олексій Міллер. Адже окрім перемир'я, усю Європу цікавить, чи не виникне проблем з газом. Господар Кремля по закінченні небагатослівний, а пресу відтісняє охорона. Які результати переговорів? Хороші. Більше світла приливає український президент. Мінські домовленості треба виконувати, а вибори на Донбасі Україна визнає лише, якщо вони пройдуть за українськими законами. Місцеві вибори, які мають відбутися в Донецьку, мають базуватися на законі, який я вчора підписав. Вибори мають відбутися на тій території, яка визначена Мінським протоколом. І станом на 19 вересня. Нова спроба порозумітись сьогодні о 6 вечора за Києвом. І по газу, і по миру. З Мілана Ольга Чайко, Ростислав Чомко, «Факти», ICTV.